Понад 500 мільйонів людей використовують Інстаграм щодня. А найпопулярніша сторінка – це сторінка самого Інстаграм. У неї більше 300 мільйонів користувачів. А у героїні нашого наступного матеріалу понад мільйон підписників. І як для звичайної людини це дуже непогано. Я зараз про Таню Принткович. З продавчині секонд-хенду вона стала однією з найуспішніших блогерок України. Нещодавно Таня переїхала до нового будинку під Києвом і запросила туди ЖВЛ. Як живе відома блогерка, та кого так ретельно приховує від свого інстаграму? Подробиці за мить. Сьогодні завдяки соцмережам можна легко стати багатим і знаменитим. Головне – здобути любов аудиторії. І Тетяні Принткович це вдалося. Їй ще немає 30, та вона вже керує кількома бізнесами. А її історії слухають майже 1,5 мільйона підписників. Та яку ціну доводиться платити за таку популярність? Тобі просто серце так зіжме, коли викину. Чому в найважчий момент її життя навіть друзі не висловили підтримки? Ти зі сторони виглядаєш настільки сильно, що напевно навіть її не потребуєш тої підтримки. Як живе відома блогерка та кого вона так ретельно приховувала від свого інстаграму? Дивіться просто зараз. Ексклюзив у ЖВЛ. Новий будинок під Києвом. Тут нещодавно оселилася блогерка з Тернополя Тетяна Принткович і запросила журналістку ЖВЛ Іванну Підборську в гості. Як давно ви вже тут живете? Я переїхала, напевно, місяця два. У мене досі триває ремонт. Коли ти живеш в будинку, він не закінчується ніколи. Поки робили проект, поки розробляли, поки сам ремонт, так здається, але коли тут були просто голі стіни, поки прокладуть всі комунікації і так далі. Та зараз ремонт на фінішній стадії. І Таня вже добре облаштувала будинок. І навіть книги встигла перевезти. А тут це взагалі якісь подарунки від брендів, книги, які я читала раніше. Таня завдяки блогу з мільйонною аудиторією часто отримує від брендів не тільки подарунки, а й неабиякі знижки. Навіть на ремонті дому їй вдалося зекономити не одну тисячу. Це моя кухня. Було важливо, щоб було поєднані фактури, щоб було місце, де приймати гостей або готувати. Зазвичай в мене була дуже маленька кухня. Таня пам'ятає, як живучи в Тернополі, кілька місяців поспіль стояла біля плити з 7 ранку до пізньої ночі, готуючи локшину для гостей їхнього з чоловіком Орестом нового ресторану азійської кухні. Пара готувалася до народження первістка, тому шукала стабільний прибуток без шкоди здоров'ю, як це було з їхнім першим бізнесом – перепродажем одягу із секонд-хенду. Робота на секонді – це зазвичай завжди контакт з хімією. Ти тільки відкриваються двері, немає нікого, є тільки товар, на який ти біжиш, образно. Це було небезпечно, чисто фізично, часто в мене були і синяки, і все, що тільки не хочеш. Зате торгівля секондом дозволила парі відкрити невеличкий ресторан. І 2016-го, коли всі бізнес-процеси були налаштовані, а на світ з'явився маленький Іван, Таня почала ділитися в інстаграмі досвідом молодої матері. Далека від дівчини з обкладинки, але харизматична Принткович не зчулась, як її сторінка зібрала сотні тисяч підписників. А за ними прийшли і приємні бонуси, щедрі подарунки і гроші за рекламу в її профілі. Мені так запам'яталася перша моя поїздка в Туреччину. Ми полетіли в п'ятизірковий готель, я про таке навіть мріяти не могла, бо зазвичай ми їздили так скромніше значно. А тут поїздка там за 4 чи за 5 тисяч доларів, це було для мене ого-го. І з кожним разом бренди ставали впізнаванішими, а гонорари – вищими. Але Таня забажала більшого. Зізнається, хотілося довести своїм батькам, що вона може все. І найбільше – почути похвалу від свого доволі суворого батька. У мене тато не є такою емоційною суперлюдиною. Від нього там дочекатися «я тебе люблю» – ну, складно. 2018-го пара вирішила переїхати до Києва. Квартиру орендували чи не в найпрестижнішому районі. І всього за кілька місяців подружжя відкрило ресторани у столиці, а Таня – власне креативне агентство. Бо блогерка не має перепочинку від реклами навіть у відпустці. Її малий Іванко навіть вже заробляє на рекламі. Великий кусочок – це його заслуга. А гонорари Тані на одному лише рекламному пості сягають тисячі доларів. Утім, блогерка запевняє, її заробітки не настільки великі, як здається на перший погляд.
мене ж величезна витратна частина. Щоб отримати команду, це мінімум 400 тисяч в місяць. Із життям у Києві Таня змінила не тільки витрати і спосіб життя, а й зовнішність. Жінка вирішила позбутися горбинки на носі і лягла під ніж хірурга, аби мати красивий вигляд у кадрі. Я вважаю, що якщо тобі легше зараз змінити якусь маленьку дрібничку собі, ніж витрачати роки на психотерапевта, щоб побороти своїми якимись комплексами, то набагато легше і дешевше, я вам часто скажу, просто піти там, не знаю, виправити свій горбинку. Таня про все це відверто розповідала в соцмережі, як і про решту свого життя, даючи публіці привід за приводом для обговорення. То писали, що вона постить надто відверті світлини з чоловіком, то проводить мало часу із сином, то критикували її зовнішність. Жінка закривала на це все очі, усім не догодиш. Але якби ж вона знала, що чекає її далі. Таня, яка звикла виставляти на показ, здавалося б, свої ідеальні стосунки з чоловіком, наприкінці 2019-го написала, що в них з Орестом маленький кава-брейк у взаєминах. І припинила говорити про нього взагалі. Така мовчанка породила неадекватну реакцію публіки. Добилася такого успіху, але якою ціною? Просрала сім'ю через бабки. І яким же було здивування аудиторії, коли майже через півроку Орест зробив приголомшливе зізнання. Я не той, за кого ви мене сприймали. Я помилився. Я зрадив. Враження, бо тобі просто серце так зіжме, коли викинув. Це неприємно. Що Орест, що в одну з основних моментів, це мій найкращий друг. Тобто я в результаті втратила двох людей. І чоловіка, і найкращий друг. Тому це було, ну, боляче. Та навіть після такого зізнання Таня дістала мало підтримки не тільки від підписників, а й від друзів. Мені багато хто казав: Тань, ти зі сторони виглядаєш настільки сильно, що ти навіть її не потребуєш тої підтримки, тому ніхто навіть не задався таким питанням. І можливо, тому це теж надало як потребу підтримки, розказати все, як було. Так і почалася хвиля гнівних постів у бік одне одного. Публічність тільки розпалювала ворожнечу, хоч Орест і робив кілька спроб повернути дружину. Думаю, якби це не вийшло там на медійний рівень, то це б вже давно забулося, розійшлось би, кожен жив своїм життям. Розлучитися мирним шляхом допоміг адвокат. Оресту залишився будинок у Тернополі, а Тані під Києвом. Доходи від спільного ресторанного бізнесу підуть на рахунок сина, а сам Іван живе з мамою. Щоправда, як тільки захоче, може залишатися в тата. Це кімната нашого сина Івана. Він назначається по методу Монтесорі, тут все на його манер. Тобто, наприклад, максимально низеньке ліжечко, щоб дитина сама могла на нього вилізти, його застелити. У нас ще є з ним правило, що іграшки тільки в цій кімнаті. Вниз ми їх не несемо. Можна максимум одного робота, який в нього завжди в руках, тому що, ну, я за те, щоб всюди все рівно був якийсь мінімальний порядок. І в спальні Таня таки навела лад. Як не дивно, в інстазірки доволі маленький гардероб. Не по кольорах, не по брендах. Яка найдорожча річ у вашому гардеробі? Напевно, годинник мій. Це Cartier. І скільки він? Як добрий Ланос, 5 тисяч доларів. Уявляється, такий коштовний подарунок зробив Тані її новий хлопець, молодший на кілька років Андрій. Разом вони із січня, відколи вирішили поставити остаточну крапку з Орестом. Андрій живе разом з Танею, встиг вже з'їздити до Таниних батьків у гості, та й з Іваном добре потоваришував. Я знайшла людину сильнішу за мене. І дуже прикольно, коли ти можеш бути просто жінкою, просто дівчинкою, і не переживати ні за що, і на себе візьмуть всю відповідальність, всі твої болі, всі твої проблеми. Тому зараз Таня звикає до нового статусу, запускає лінійку онлайн-курсів і відкрила магазин інтимних товарів. Каже, вже заробила на своє життя достатньо, тож зараз хоче допомогти батькам. До речі, тепер Танин тато таки каже своїй донечці «люблю», бо вона почала говорити це йому першою. Проте навряд чи вона напише про це в блозі. Тепер там буде мінімум про особисте, а максимум про те, як досягнути всього, про що так мрієш. Можливо, абсолютно все. Можна вижити після розлучення, можна, не знаю, стати, бути щасливим, можна заробити на дім мрії, можна, не знаю, зробити батьків щасливим, можна абсолютно все, незважаючи на те, де ти народився, який в тебе був там стартовий капітал. А слухати себе, реалізовувати себе і вірити, що все можливо.